Видите, обо сейчас вас хотел. Что, есть у вас интернет? Не знаю, надо идти. Мы только что отремонтировали, да. Иду смотреть. Не оставляй. Нет, все нормально. Посмотри, если. Thank you.
Вище, що там у нас на ёлці. Ёлька. Ант, що дати в прямий ефір? Дати в прямий ефір? Давай ми зараз попідв'язуємо основне, потім в ефір кинемо. Можна на основний навіть. Окей? Ні, на основний не треба. Ти хочеш основний? Ну, зробити анонс на основному.
Yeah.